7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один поранений на фронті. Бійця ушпиталили. Стан його здоров'я задовільний. Напередодні ворог 4 рази відкривав вогонь по опозиціях українського війська. Біля Новолуганського і Красногорівки бив з мінометів важких калібрів, а в районі Водяного противник цілив зі станкових протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Розмитою ґрунтовою дорогою на армійській вантажівці, бо легший транспорт тут зараз не прийде, ми прямуємо до передових позицій. У якийсь момент водій тисне на педаль газу сильніше. Дорога проглядається. Велика вирішальність враження. Турами. На цій ділянці водій їде максимально швидко, адже вона прострілюється. Тут часто застосовують керовані протитанкові ракети, так звані втори. От ви можете бачити сітки. Вони зменшують ворожим спостерігачам зону видимості, а відповідно і шансів на влучний постріл менше. Це лінія оборони біля Новоолександрівки, що міститься між контрольованою нами Попасною та окупованим Первомайськом. Ворожі бліндажі тут добре видно. І саме на цьому напрямку супротивник часто застосовує керовані. Ракети. Заїжджають групи туристів, і вони працюють на своїх напрямках. Дуже професійно діють. Вони заводять ракету, вони можуть її навіть завести прямо в бійницю, вони попадають прямо в пост. Періодично тишу навколишнього степу розривають кулеметні черги. Коли ворог починає гатити з кулеметів, це добра ознака, розповідає Володимир. Вояк на фронті з 15-го року. Пояснює, якщо стріляє, значить боїться. Гірше, коли навпаки, тихо. Щоб було повністю тихо, то напевно, щоб було страшно, щоб без. Якщо десь щось стріляє, значить щось, якісь є рухи. А тиша? Тиша напрягає, розумієте? Того, що коли є, ну напрягає. Чому? Того, що при тиші, значить, що щось можуть готувати. З Луганщини Руслан Смачук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Спалив мости та зробив Білорусь ворожою країною. Так голова МЗС України Дмитро Кулеба прокоментував слова Олександра Лукашенка про де-юре російський Крим. На думку українського дипломата, це невелика деталь куди ширшої картини, частиною якої є ситуація на українсько-російському кордоні. Тож не виключена участь білоруських військ у вторгненні в Україну. Нагадаю, напередодні невизнаний лідер Білорусі заявив про плани відвідати окупований Росією український півострів. Політику Олександра Лукашенка знову засудили США, Канада, ЄС і Великобританія. У спільній заяві вони закликали Мінськ припинити нелегальну міграцію до ЄС та політичні репресії в країні, а також розпочати всебічний діалог із демократичною опозицією та громадянським суспільством за сприяння ОБСЄ. Також у документі зазначено, що всі, хто сприяє незаконному перетину кордонів ЄС, покарають. Напередодні США та Євросоюз запровадили нові санкції проти режиму Лукашенка. Під обмеження потрапили посадовці та державні компанії, зокрема син диктатора Дмитро Лукашенко. Верховна Рада ухвалила державний бюджет України. Основні цифри, за якими житиме країна наступного року, такі. ВВП – 3,8%. Курс долара – неповні 29 гривень. На безпеку та оборону передбачили майже 323 мільярди. Уже від 1 січня мінімальна зарплатня медиків становитиме 20 тисяч гривень. Для решти – 6,5 тисяч до жовтня, потім на 200 гривень більше. Прожитковий мінімум – 2600. Понад 4 мільярди спрямують на аеро і інфраструктуру та національного авіаперевізника. Трохи менше на модернізацію залізниці. Також обіцяють повністю профінансувати житло для ветеранів об'єднаних сил. Мільярд виділять на поліпшення якості питної води. Пріоритети, які були визначені президентом, Верховною Радою та урядом, збережені. Це зростання заробітних плат медиків, забезпечення житлом ветеранів АТО, збільшення стипендій студентам, зростання видатків на інклюзивну освіту та безбар'єрність, продовження масштабної цифровізації країни та підготовка до всеукраїнського перепису населення, розвиток інфраструктури, забезпечення потреб сектору безпеки та оборони. До 8 мільярдів гривень підвищать суму, спрямовану на виплати вакцинованим українцям. Тобто на 2 мільярди більше, ніж планували раніше. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, суму переглянули через велику кількість звернень.
На старті програми отримання коштів відбуватиметься через додаток «Дія». Це найшвидший і найпростіший спосіб. Фактично 100 офлайн-пунктів підтримки «Дії» надаватимуть практичну допомогу по всій країні. Ціль програми – підтримати бізнес, який постраждав внаслідок пандемії, та простимулювати вакцинацію в державі. Я нагадаю, роздати по 1000 гривень кожному двічі вакцинованому українцеві – президентська ініціатива. Спершу на неї з бюджету планували виділити 6 мільярдів гривень, цьогоріч – 3 мільярди, і ще наступного. Витратити їх можна лише на кіно, спортзал, білети на потяг чи літак у межах країни, а ще купити книжок. Щоправда, незрозуміло, чи всі охочі отримують гроші, адже повністю імунізованих в країні уже понад 11 мільйонів осіб, а гроші виділяють лише на 8 мільйонів. І до слова, ще одним стимулом для вакцинації можуть стати новорічні свята. Усі, хто відзначатиме їх не вдома, а вирішить подорожувати країною, мають обов'язково мати при собі ковід-сертифікат або негативний тест на коронавірус. Без нього не пропустять, приміром, у готель чи в ресторан, або ж горнолижний курорт. І відповідатиме за порушення власник бізнесу. Якщо пропустить клієнта без відповідних довідок, платитиме штраф. Ковід-документ у відпочивальника повинен бути з собою постійно. Відповідальність за організацію та виконання заходів покладається на власників бізнесу. У випадку відсутності у відвідувачів чи співробітників необхідних документів, власник закладу може понести відповідальність. Йдеться про штраф від 34 до 170 тисяч гривень. Прямі рейси відтепер можливі між Україною та Ісландією. Країни підписали угоду про повітряне сполучення. Таке повідомляють у вітчизняному МЗС. Переговори про можливість польотів провели міністр закордонних справ напередодні в Стокгольмі. Спільна угода регулюватиме порядок рейсів, роботу авіаперевізників, а також умови отримання дозволів на виконання регулярних польотів. Дотепер українці літали до Рейк'явіка лише з пересадкою. Різдвяний рекорд планують встановити цієї зими організатори святкувань у столиці. На Софійській площі обіцяють розмістити найвищий в Європі вертеп, а також ялинку із золотими іграшками. А от масових ярмарків буде менше через карантинні обмеження. Як готують Київ до свят, бачила Оксана Тупальська. До новорічно-різдвяних свят на Софійській площі уже встановлюють 30-метрову ялинку, а поруч із нею буде святковий вертеп, найбільший у Європі. Його прикрасять 38 біблійних персонажів. Головна ялинка країни і різдвяний вертеп становитимуть єдиний ансамбль. Велетенські фігури Марії, Йосипа з дитиною, колядників та янголів протягом 2 місяців створювали українські художники. Цього року ми вирішили присвятити святкування на Софійській площі темі, яка має назву «Благая вість», і розповісти історію створення Різдва. Тема буде прекрасно поєднуватися з ансамблем Софії. 10 кілометрів гірлян та 20 тисяч іграшок виготовили на львівській фабриці. Ними оздоблять ялинку, наче бісером. Поруч із пам'ятником Богданові Хмельницькому залють ковзанку. Біля вертепу залишать вільний простір, щоб було зручно фотографуватися на фоні святої родини та янгелів. Класна ідея. Це буде підтримуватись однозначно. Є люди віруючі, їм це буде приємно. Я взагалі за щось нове, щось гарне, щось приємне для людей, хоч щось таке веселе буде. Відкриття вертепу та святкової ялинки заплановано на 16 грудня. Вогні традиційно засвітить міський голова. Різдвяне містечко працюватиме до 16 січня. Біля головної красуні у центрі Києва можна буде розфарбувати власні золоті кулі та понести їх додому, щоби прикрасити домашню ялиночку. Оксана Тупальська, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.